Україна знову атакує російські нафтопереробні заводи, а глава Пентагону дивує нас своїми заявами під час візиту до української столиці. Ці та інші теми ми обговоримо зараз на нашому YouTube-каналі «Війна і політика 24». Мене звати Ірина Узлова, і з нами сьогодні Михайло Шейтельман, політехнолог. Михайле, доброго дня, рада вас бачити, дуже дякую, що ви з нами. Доброго вечора, Ірино. Новошахтинськ Ростовської області, знову вночі близько 3 години ночі. Атаки зазнав Новошахтинський нафтопереробний завод. Місцеві повідомляють про близько 5 вибухів, щось на кшталт цього. Офіційна влада Ростова каже, що було лише збиття і вони збили 11 наших безпілотників. На жаль, наразі жодних влучань не зафіксовано, але ми розуміємо, що цей факт свідчить про чергове зондування системи оборони противника. Михайле, ми давно не бачили атак на об'єкти нафтової промисловості Путіна. То як ви думаєте, з чим ви пов'язуєте повернення цього тренду? Довго. Це близько 2 тижнів. Відверто кажучи, у день народження Путіна подарунком української армії стало бомбардування не нафтопереробного заводу, проте величезного нафтосховища в Криму, на окупованій території півострова Крим. І таке було у Феодосії, коли українська армія атакувала найбільше сховище нафти, яке використовується і російським флотом у Криму, і також російськими окупаційними військами. І успіх був настільки величезним, що росіянам знадобилося 5-6 днів, щоб просто загасити вогонь на цьому сховищі нафти і нафтопродуктів. Тож це перманентна тактика чи більш-менш стратегія української армії бити саме по енергетичному сектору Російської Федерації. В основному це нафтопереробні заводи, але і НПЗ – це, скажімо так, наймиліша ціль. Але влучити у НПЗ важко, тому що росіяни були не такі дурні і вони поставили протиракетні комплекси навколо нафтопереробних заводів, які вони перенесли з лінії фронту. Що не може не радувати. Так ось, сьогодні наші атаки саме на нафтопереробні заводи, вони рідкісні, не так часто ми це робимо. Михайле, як ви думаєте, якщо Сполучені Штати попросять нас не вражати такі цілі до їхніх виборів? Ні, я це не вірю, але зараз це не пов'язано, тому що ми чули такі фрази від американських чиновників, це було влітку. Зараз, коли ми влучили в деякі російські цілі, такі як нафтопереробні заводи, це не може вплинути на світові ціни на нафту чи нафтопродукти, тому що у нас є лише кілька тижнів до виборів у Сполучених Штатах, а це довший період, він займає більше часу. І в січні-лютому, коли у нас була величезна кампанія української армії проти російських нафтопереробних заводів, вона дійсно була масштабною, і українська армія знищила близько 10 і більше відсотків російських нафтопереробних заводів. Зараз ми не можемо порівняти ці атаки. Зараз, коли ми вдарили, наприклад, по цьому нафтопереробному заводу, про який ви згадали, це може бути 1% російських виробничих потужностей, а не 10%, очевидно. Тому це не впливає на ціни на нафту на світовому ринку. Михайле, як ви думаєте, чому Сполучені Штати могли боятися таких ударів по таких цілях на території Росії? Власне, принаймні економісти говорили про те, що було приблизно в січні, лютому, березні, коли ми дійсно організували величезну і системну атаку на весь енергетичний сектор. Я чув просто теорію, я не знаю, реальна вона чи ні, але теорія економіки полягає в тому. Коли ми влучили по цих цілях всередині Росії, це вплинуло на світові ціни на нафту та бензин. І це означає, що насправді це також впливає на інфляцію всередині Сполучених Штатів.
Я не знаю, правда це чи ні, але це була єдина причина, через яку ми почули про таке обмеження наших дій всередині території Російської Федерації. Гаразд, зрозуміло. Міністр оборони США Ллойд Остін прибув до України, щоб звірити годинники. Після зустрічі президента США Джо Байдена у Берліні минулого тижня зі своїми колегами, міністр оборони США Ллойд Остін під час візиту до Києва заявив, що США нададуть Україні новий пакет військової допомоги на суму $400 мільйонів. Під керівництвом Джо Байдена США продовжують збільшувати підтримку України, заявив Остін. За його словами, до нового пакету увійдуть боєприпаси, військова техніка та озброєння для України. Остін сьогодні прибув до Києва з неанонсованим візитом. Його порядок денний включає обговорення подальшої допомоги Україні, особливо у світлі того, що майбутня допомога може залежати від результатів майбутніх президентських виборів у США. Ми побачили новий пакет допомоги, але жодних заяв про хабарництво чи кроків. Як ви думаєте, наскільки важливо звірити стрілки годинників за 2 тижні до виборів в США, і наскільки план перемоги може бути вміщений у цих переговорах? Що цей візит сигналізує і для вас, і для нас, і для Російської Федерації? Власне, очевидно, що Україна та США зараз мають дві основні теми для обговорення. Вони не пов'язані одна з одною, абсолютно. Одна – політична тема, а інша – абсолютно військова. Почнемо з військової теми. У нас є новий військовий фактор у цій війні – це армія Північної Кореї, північнокорейські солдати та зброя. І армія Північної Кореї, по суті, приєдналася до армії Російської Федерації в цій агресивній війні. Південнокорейські джерела, посилаючись на супутники і дані розвідки, повідомили, що лідери Північної Кореї направили в бік Росії 12 тисяч військових, серед них 1500 спецназівців, які зараз тренуються на кордоні Північної Кореї і Російської Федерації. А росіяни, вони побудували якусь нову армію на базі північнокорейських солдатів. Ми не знаємо, ми не впевнені, наскільки ефективною буде ця армія, але ми бачимо, що останні 3-4 місяці росіяни використовують ракети, північнокорейські ракети проти Києва та Харкова та інших міст, а тепер вони почнуть використовувати ще й північнокорейських солдатів. Потенційно це може бути дуже велика кількість північнокорейських солдатів. Отже, почнемо з формальної точки зору. Чи означає це, що Північна Корея розпочала війну проти України чи ні? Чи це означає, що вони щойно вступили до російської армії і є частиною російської армії? Для того, щоб дати оцінку цьому, як політичному рішенню, слід вирішити, яке наше ставлення, я маю на увазі ставлення Заходу до цих кроків. Адже, якщо ми говоримо, що, скажімо, Північна Корея розпочала війну, то в цьому випадку Сполучені Штати повинні оголосити офіційну війну проти Північної Кореї, це потенційно можливо, або почати завдавати ударів по північнокорейських цілях на території Північної Кореї. Чому ні? Якщо вони пов'язані з цією війною. Якщо це неформально, якщо ми не визнаємо, що це участь Північної Кореї у цій війні, це означає, що Росія використовує, наймає деяких іноземних громадян, власне, величезну кількість іноземних громадян, для участі в цій війні. І в такому випадку ми повинні зробити крок проти Російської Федерації. Я маю на увазі знову політичні ходи. Якісь нові санкції, або якась нова військова допомога Україні. Тому я вважаю, що ці питання, яке наші дипломати, українські дипломати та українське військове керівництво можуть обговорити з Ллойдом Остіном. Тому що минулого тижня було багато дзвінків всередині США.
всередині Конгресу США, що Америка повинна зробити якийсь крок проти Північної Кореї або Росії у зв'язку з цим союзом Північної Кореї та Російської Федерації, і президент України Зеленський у своєму вчорашньому виступі також багато говорив про цю справу і просив наших партнерів, наших союзників, відреагувати на цей крок Росії. Це одне, це військове питання. Що стосується політичної теми, то це тема, пов'язана із зустріччю президента Байдена минулого тижня в Німеччині. У Німеччині ми дивилися лише на телебаченні. Зустріч президента Байдена, канцлера Шольца, прем'єр-міністра Кіма Стармера та президента Макрона. Чому мені шкода, що ми дивилися це тільки по телевізору? Тому що початковим планом була зустріч цих людей ще із Зеленським, з президентом Зеленським. Початковий план полягав у тому, щоб організувати зустріч у форматі Рамштайн з президентом Байденом як головою зустрічі Рамштайн у Німеччині, але замість цього ми мали цю зустріч провідних західних союзників, але вже без української сторони. Тому я вважаю, що це була дискусія про українську війну, дискусія про вступ України в НАТО, про якесь продовження військової допомоги чи щось подібне. І ці лідери ухвалювали певні рішення, і ми чули про ці рішення від французьких інформаційних агентств, німецьких інформаційних агентств, від Міністерства закордонних справ Франції. Ми чули, що Франція схвалила членство України в НАТО. Також ми чули від деяких американських джерел, що США схвалили членство України в НАТО. Але ми не маємо певної інформації про позицію Німеччини щодо цих переговорів. Тому я вважаю, що цей візит міністра оборони Остіна є наступним кроком у цій дискусії, і він прибув, щоб донести спільну позицію західних лідерів Зеленському, і він продовжить вести переговори щодо членства України в НАТО. He will continue to negotiate with positions about membership of Ukraine in NATO. Так, Михайле, але це дійсно так. Сьогодні ми бачимо велику консолідацію диктаторських держав і дійсно цілого альянсу, який хоче вдарити по нашій території, щоб взяти безпосередню участь у російсько-українській війні. Ці 11 чи 12 тисяч солдатів з Північної Кореї – це великий ризик не лише для української безпеки, а й для глобальної, чи я не права. Можна було б подумати, що це ризик для безпеки Заходу, але головне – це думка західних лідерів. І ми не почули жодної реакції від західних лідерів з цього приводу. Власне, ми чули реакцію конгресменів, голови комітету Конгресу з цього приводу, але ми не чули жодної реакції президента Франції, канцлера Німеччини, прем'єр-міністра Великої Британії чи президента США. Ми так і не почули жодної реакції. Тому дуже важко сказати, що ми бачимо з цього приводу. Яка їхня позиція з цього приводу? Чи вони кажуть, гаразд, близько 12 тисяч. Росія зараз має 500 000 всередині України, на окупованих територіях України, я маю на увазі 500 000 військових. У російській армії Росії понад 1 мільйон, або близько 2 мільйонів загалом людей у російській армії. Отже, 12 тисяч – це не звучить як критично важлива цифра.
І це, очевидно, не критична цифра, коли ми говоримо про Європу чи Європейський Союз. Але коли ми шукаємо символічний сенс цих подій, ми можемо сказати: гаразд, армія Північної Кореї зараз у Європі, армія Північної Кореї займає частину європейської території. Отже, Північна Корея у війні проти Європи – це наша українська позиція, і ми можемо просто закликати наших партнерів, наших союзників, щоб вони подумали про це. Вони повинні бачити загальну картину з супутникового кута зору, скажімо так. У нас є супутниковий знімок, у нас є супутниковий вигляд і супутникові дані, які дозволяють нам побачити за допомогою супутника, як північнокорейські солдати пересувалися всередині Росії і зараз перебувають в Курській області, яка є прикордонним регіоном Російської Федерації та України. Отже, скажімо, з філософської точки зору, ми маємо війну Північної Кореї, Кім Чен Іна всередині Європи. Хтось міг уявити таке рік тому чи 2 роки тому. Але тепер це реальність. Для західних лідерів це теж складно зрозуміти. Я вважаю, що західним лідерам важко це прийняти. Але, до речі, ми бачимо й іншу картину, що частина корейських військових вже втекла зі навчань на території Курської області, бо залишилася без їжі та без будь-яких пояснень. Що робити далі і як жити після всіх цих тренувань? Тому, можливо, вони не дуже професійні, ми розуміємо, але ця кількість солдатів дійсно ризикує. Отже, які кроки ми можемо побачити від наших західних союзників у відповідь? Можливо, не завтра, не протягом цього місяця чи наступного, а в майбутньому. Як вони мають реагувати, Михайле? Розумієте, очевидно, коли ми чуємо військових експертів, вони кажуть, що північнокорейські військові не будуть дуже ефективними у цій війні. Наприклад, я почув це сьогодні, ви не повірите, від кого? Від народного депутата Російської Федерації. Член парламенту Російської Федерації Мілонов у своєму інтерв'ю заявив, що дуже неефективно залучати північнокорейських солдатів до цієї війни, тому що, наприклад, північнокорейські військові не розуміють росіян і російські офіцери не розуміють північнокорейців. І я вважаю, що у них також не вистачає російсько-північнокорейськомовних перекладачів, тому дуже важко організувати якусь співпрацю, я маю на увазі на полі бою, між армією Північної Кореї та російською армією. Крім того, неефективно використовувати північнокорейських солдатів як військові одиниці. Можливо, буде ефективніше просто включити частину північнокорейців, північнокорейських військових всередині деяких російських підрозділів і використовувати їх просто як гарматне м'ясо, скажімо так, а не як професійних солдатів. Адже росіяни використовують зараз полонених як гарматне м'ясо під час обстрілів, фактично, для обстрілів українських позицій. Тому ми можемо взяти, наприклад, 100 північнокорейців, це займе час, щоб їх вбити нашим солдатам, і займе не тільки час, але витратяться боєприпаси, щоб їх убити. І за цей час, коли нас відволікають 100 північнокорейців, група росіян може проникнути на наші позиції, наприклад. Саме так північнокорейців використовують у цій війні. І я вірю, що це буде така картина, яку ми маємо. Але це не означає, що це не несе небезпеку, тому що все одно ми витратимо на це наші військові сили. Ми витратимо на це наші боєприпаси. Ми витратимо свій час на полі бою. Ми витратимо наші дрони, ФПВ-дрони на людей Північної Кореї. А щоб знищити 12 тисяч, в середньому, за добу наша армія знищувала понад 1000 росіян. Я маю на увазі не лише вбитих, а й убитих і поранених.
Тобто для цих 12 тисяч знадобиться 12 днів, близько 12 днів. Але як реагувати нашим західним союзникам у майбутньому? Тому що сьогодні у нас 12 тисяч, а завтра або в наступному році ми можемо побачити 120 тисяч, наприклад, Михайле. Очевидно, що це залежить не від нас, не від України в будь-якому випадку. Наші дипломати не помітили жодної заяви з цього приводу. Тепер м'яч на боці західних керівників. Вони повинні прийняти рішення, ухвалити якесь рішення. Гаразд, Північна Корея зараз є абсолютно повноправним учасником цієї війни. Це буде одне рішення. Інше рішення, гаразд, росіяни отримали щось нелегально від Північної Кореї. Це ще одна політична позиція. Коли росіяни купували снаряди та ракети у Північної Кореї, то що наші західні союзники казали, що росіяни порушили обмеження ООН щодо купівлі військової техніки з Північної Кореї, яка заборонена ООН. Отже, вони прийняли нові санкції проти Росії. Але зараз цей випадок, ці люди, ці північнокорейці, вони як товари. Це боєприпаси чи їхня політична сила? Це питання для вирішення, знаєте, на найближче майбутнє. Це питання, для якого наші західні союзники мають ухвалити рішення. Гаразд, подивимося. Президент Бразилії Лула да Сілва не приїде до Росії на саміт БРІКС через тупу травму голови. І, так само, Саудівська Аравія не буде представлена на саміті БРІКС. Отже, Михайле, як ви думаєте, чи може саміт БРІКС стати глобальним провалом, а не успіхом для Путіна? Іронія в тому, що і Путін не візьме участь у візиті до Бразилії наступного місяця на G20. Тому що наступного місяця у нас буде зустріч у Бразилії G20, і було величезне питання, чи є у Путіна в планах приїхати до Бразилії, але вчора чи в п'ятницю він мав прес-конференцію з цього приводу, і він сказав: «Добре, у нас є рішення з Гааги, з Міжнародного суду, тому я не їду до Бразилії, щоб мене не заарештували в Бразилії». І одразу після цього почули новину про президента Бразилії. І якщо ви звернете увагу, пояснення було таким. Лікар сказав мені 3 дні залишатися в спокої. Але знаєте, коли президент Бразилії летить у бік Росії, він не їде автобусом чи чимось подібним. Він літає на приватному літаку, тому їхати на приватному літаку ризиковано, повірте. Але так, це очевидно, що президент Бразилії вирішив не брати участі у зустрічах на території Росії, оскільки вважає, що може втратити більше, ніж заробити від цього візиту. Бразилія не залежить від Росії в жодному економічному плані чи щось таке. Бразилія не купує ні нафту, ні газ, Бразилія не бере кредити з Росії, тому очевидно, що Бразилія не залежить від Росії. І в Росію приїжджають лише 2 лідери незалежних держав. І Китай, який зараз є власником російської економіки, а Китаю є на чому заробляти на Росії. По суті, вони зараз є правителями російської економіки. Майже весь експорт та імпорт Російської Федерації, половина з яких йде в бік Китаю або з Китаю в Росію. А також країни, які зараз купують дуже дешеву російську нафту, такі як Індія чи Шрі-Ланка, наприклад. Вони також беруть участь у цьому засіданні БРІКС.
Але поки що рано говорити, чи буде зустріч БРІКС успішною чи ні. Зустріч БРІКС стартує лише завтра в Казані, і у нас є дві майбутні події. По-перше, це дискусія про нову валюту – валюту БРІКС. Попередні дискусії ми чули, що Китай не хоче цього рішення, не хоче цієї валюти співдружності, тому що розуміють, очевидно в Китаї, що причина, чому Путін вніс цю ініціативу щодо створення нової валюти, не є економічною причиною. Це причина для того, щоб протистояти санкціям, західним санкціям, за допомогою нової валюти, яку Захід не може регулювати. Але якщо теоретично можна встановити нову валюту, яка не залежить від долара чи євро, а залежить лише від юаня, це виглядає неймовірно, адже лише 4% світової торгівлі – це торгівля в юанях. А 96% у євро, фунтах стерлінгів, єнах та доларах США. Але ми побачимо це під час зустрічей, це займе 3-4 дні, я не пам'ятаю розкладу цього саміту, але після саміту ми могли б сказати, чи спрацювала ідея Путіна про нову валюту БРІКС чи ні. Але у нас є ще одна інтрига – це місто Казань, воно знаходиться на півдні Росії, і воно знаходиться приблизно в 1000 кілометрах, або навіть менше, від території України. І в нашому минулому, у нашій війні, ми мали приклади, що українські дрони баюли по місту Казань. Частково вони також влучили у нафтопереробний завод у місті Казань. І цікаве питання, чи буде Україна атакувати місто Казань під час цього саміту? Це також можливість, дуже реалістична, чому б і ні. І це буде великим сюрпризом для Путіна та його друзів. Він думає, що ці країни його друзі, але ми розуміємо, що насправді ні. Михайле, дуже дякую за цю розмову. Дякую за ваш час і за ваші думки. Рада бачити вас щотижня. Тож до зустрічі. До побачення. Дякую, Ірино. З нами був політехнолог Михайло Шейтельман, і мене звати Ірина Узлова. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Війна і політика 24» та вірте в себе та в українські Збройні Сили. Побачимося скоро.